результат вас точно приємно вразить. Так, це трошки не дієтична страва, буквально пару крапельок. Бо я завжди зальопуюсь. Давайте це зробимо. Максимально мілка, бачите? Тому що якщо буде не мілка, не вийде. Я покажу, що робити. Ви дивіться, не спішіть, як то кажуть. Ну, коротше кажучи, я покажу. Просто ідеальний смак. Більше нічого не треба додавати і будемо їсти. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. Ви просили приготувати банош. Тому сьогодні для вас я його приготую, поділюсь своїми секретами. Це відео буде недовге, швиденьке, але результат вас точно приємно вразить. Пару слів про те, що ми будемо використовувати для цієї страви. Ну, по-перше, це нам треба що? Кукурузна крупа. Але, як бачите, вона має бути сама-сама дрібненька, найдрібнішого помолу, який знайдете. Це дуже важливо, тому що якщо буде не ось така дрібненька, банош не вийде. Далі, нам потрібен бекон або грудинка, ось щось ось таке. М'ясне підкопчене. Звичайно, вершкове масло, бринза, сметана, грибочки з заходу України, також сіль, оливкова олія або соняшникова, ну і перець. Все. Почнемо з вами, як завжди, з бульйону. Тому що, як на мене, бульйон має одне з таких найважливіших значень в будь-якій страві. Тут то на 100%. Тому що ми зробимо? Першим ділом промиємо білі гриби і поставимо варитися бульйон. Після того, як ми їх промили, перекладуємо їх в баняк і будемо зараз заливати водою та ставити варитись. Але перед тим хотів би сказати, що чому саме сушені гриби. Тому що в них є насичений, концентрований смак. Тому що можна взяти і будь-які інші гриби. І свіжі, і заморожені, але можна їх використовувати, це не проблема. Але такого насиченого смаку, на жаль, не буде. А тут, і взагалі в будь-якій страві, смак має вирішальне таке значення. Тому, звичайно, ми використовуємо сушені гриби. Заливаємо водою і ставимо варитися бульйон. Бульйон ми з вами відразу дамо лавровий лист, але, як ви знаєте, його треба прогріти. Ось так ми його прогріваємо сірником, або можна пальником, або можна взяти просто на сковорідочці його прогріти. Тобто аромат, от ви якщо так зробите, всі, хто дивляться моє відео, вони вже знають, що це дійсно працює. Аромат дійсно космічний. Відразу цей весь смак іде в бульйон. Також ми додамо сюди обов'язково солі. Додамо солі сюди і додамо перцю. Зробимо такий вже відразу смачний бульйон, на основі якого і будемо варити банош. Грибний бульйон довели до кипіння, далі я скинув на мінімальну температуру, хай собі томиться. А поки я вам розкажу, як же я колись познайомився з баношем. Це був 2017 рік, ми з друзями якраз після мого весілля поїхали на захід України. І там жили ми в одної жіночки, яка зранку приготувала нам неймовірно смачний, локальний, аутентичний банош. Це було щось неперевершено, я просто ніколи до того часу його взагалі не куштував, да і в Києві, там де ми жили завжди, то там не було таких типу страв в ресторанах, там в основному всі хотіли піцу, суші, бургери, а ось баношів не було. Це для мене було дуже унікальне і зараз я з вами поділюсь такими спогадами, оціми смаками. Білі гриби, тому що там вони дуже смачні. Поєднання сметани, бринзи і вершкового масла. Тобто це все працює неймовірно. Так, це трошки не дієтична страва, але вона неймовірно смачна і насправді українська. До речі, цікаво, як ви готуєте банош, де ви його куштували вперше, де він був найсмачніший, чи готуєте вдома, по якому рецепту. Все це пишіть в коментарях, мені дуже важливо почитати і щось для себе пізнати нове. Ми з вами почнемо, поки бульйон наш вариться, нарізати бекон і будемо його обсмажувати, або копчену грудинку, що вам більше пасує. Мені хочеться дати тут трошки копченого смаку, я зняв шкірку, і зараз ми з вами наріжемо його кубиками, то, щоб гарно воно виглядало на подачі. Я думаю, ось таким спочатку слайсами. Далі наріжемо ось так і ось так. Звичайно, він трошки обсмажиться зараз, ужариться, але ось такі кубики, як на мене, будуть дуже гарно виглядати на нашому баноші. Бульйон уже потрошку наварюється, смаки в кімнаті неймовірні. Далі сковорідка у нас розігрілася. Додаємо сюди буквально пару крапельок олії, ось так. І додаємо бекон. Перекладуємо ось так туди і починаємо смажити. Бекон обсмажили. Він ось такий золотистий, гарненький. Обов'язково перед тим, як будете обсмажувати бекон, надіньте якийсь фартух для того, щоб не зальопатись, бо я завжди зальопуюсь. Зараз ми бекон перекладуємо на тарілку і забуваємось про нього поки що. Він нам буде потрібен на подачу. І зараз переходимо з вами вже до основного етапу – це приготування баношу. Ми, група сил спеціальних операцій, звертаємося вкотре до Андрія Клюса та його аудиторії. Нещодавно з вашою допомогою ми змогли закрити збір на суму 150 тисяч гривень для закупівлі мультикомплексних систем РЕБ для встановлення на нашу техніку. Але, на жаль, кількість FPV-дронів та інших літальних апаратів ворога на лінії ОБЗ збільшується, тому ми звертаємося за допомогою з відкриття ще 200 тисяч гривень на комплекс РЕБ. Дякуємо вам. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, друзі! Закрили черговий збір для ССО. 150 тисяч на РЕБ-станції на 3 штуки. Але треба ще більше РЕБ-станцій, тому відкриваю відразу новий збір на 200 тисяч гривень. Ще на РЕБ-станції для ССО. Розігруємо чудові подарунки, як ви вже зрозуміли, це колонка ручної роботи від снайперів за донат від 15 тисяч гривень, лот. Хто задонатить більше, той і забирає. З пультом, з зарядкою, з блютузом, все як треба. Також ось такі гільзи за донат від 100 гривень. Книжка Джеймі Олівера за донат від 100 гривень. А також тубус від незрозуміло якого великого калібра за донат від 1000 гривень. Тому донатимо, приближаємо перемогу разом. Слава Україні! Бульйон грибний варився 30-40 хвилин. Має він ось такий вигляд. Зараз ми з вами дістаємо гриби, дістаємо лавровий лист, наріжемо їх, ці гриби. Бачите? Вони мають ось такий розмір. Але я би хотів їх нарізати, щоб вони були, ну, схожі за розміром до бекона. І, звичайно, що ми їх додамо всередину в банош. Ну, давайте це зробимо. Гриби виловили, бачите, вони збільшились в розмірі, набухли, грубо кажучи, відтворили свій натуральний вигляд. Тепер ми їх перекладуємо на дошку і наріжемо до того стану, який нам буде пасувати. Я думаю, що десь ось такими шматками буде добре. Цей грибочок. Ось так. Бачите, кубик виходить такий, як і бекон. Тому що все має бути органічно, гарно та красиво. Переходимо до основного етапу. Розігріли сковорідку. Тепер беремо крупу кукурудзну. І ще раз повторюсь, вона має бути мілка, от максимально мілка, бачите? Тому що якщо буде не мілка, не вийде. Висипаємо її на суху сковорідку. І нам треба її, цю крупу, прогріти. Для того, щоб пішов аромат, розкрився. Ви відчуєте, він буде дуже приємний, кукурудзний. Це дуже важливо. І потім я покажу, що робити. То ви дивіться, не спішіть, як то кажуть. Спочатку прогріваємо. Ось так, бачите? Колір, до речі, бачите, який? Класний. Дуже подобається мені. До речі, ця технологія, оце те, що я зараз роблю, вона схожа на технологію паленти. Є така каша італійська, кукурудзна також, називається палента. І технологія однакова. Тобто спочатку ми прогріваємо ось так крупу, потім додаємо оливкову олію, відбуваються такі крупинки, тобто воно комочки такі відбуваються, але ви не бійтесь. Це для того, щоб потім, коли ми додаємо гарячий бульйон, вона була максимально однорідної текстури. Ось тут все робиться так само. Тобто спочатку нам треба прогріти, далі ми додамо сюди олію, запечатаємо ці всі смаки всередині і вже далі будемо додавати бульйон. Тобто вже пішов аромат, але хай ще трошки прогріється воно все. І переходимо з вами потім до наступного етапу. Далі скидаємо температуру нашої плити з максимальної десь на трошки вище середньої. Додаємо, звичайно, олію сюди. Ось так. І починаємо перемішувати. Бачите? Починають утворюватись ось такі комочки. Але це нічого страшного, все правильно ми робимо. Це в подальшому нам дасть можливість, щоб каша була без крупинок. Це так звучить дуже якось, не знаю, як то назвати, але в результаті ми зараз робимо з вами крупинки, щоб потім їх не було. Ну, коротше кажучи, я покажу. Ну, я не знаю, мене так вчили колись італійці, і це дійсно працює. Звичайно, що палєнта – це не кукурузна крупа, а кукурузне борошно, але технологія така ж сама. Все, от як ви бачите, ми з вами зробили ось такі крупинки. Є. Тепер ми сюди зі спокійною душею додаємо з вами половинку бекону. Туди також попаде олійка. Ось так. А іншу половинку ми залишаємо для подачі. І також сюди ми додаємо білі гриби. Ось так. Все. Тепер ми ще раз з вами так перемішуємо. Гриби і бекон нам дадуть допоміжний смак. І ось вже зараз ми з вами можемо вливати сюди бульйон. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського ютубу. Дякую. І далі заварюємо. Бачите, влили десь півлітри бульйона. І відразу крупа на себе то все напитує. Тому додаємо ще бульйону. Ось така текстура, бачите, друзі? Вимішуємо гарненько до однорідної ось такої консистенції. Дуже вариться то все швидко, дуже швидко. І ось на цьому етапі ми з вами можемо поки що відставити і додати сюди вершкове масло. Давай вершкове масло. Оп. Вершкове масло, як ви бачите, дасть нам таку кремову текстуру, ніжність. Але це ще не кінечний етап. У нас ще є останній компонент – це сметана. Ось така консистенція мені подобається. До речі, якщо ви бачите, що у вас каша стала трошки густіша, ніж ось це, бо це вже теж, бачите, починає вона густіти, то ви не бійтесь додавати води. Це нормально, то ви підганяєте під ту текстуру, яка вам потрібна. Далі ми з вами додамо сюди сметану. Ось так, дивіться, які фарби, дивіться, як це гарно виглядає. І ви просто уявіть, наскільки це смачно. Треба скуштувати. За рахунок того, що ми з вами бульйон солили, бекон солений, тобто по факту вже має плюс-мінус бути смачно. Дійсно, друзі, смачна каша. Я би навіть сюди нічого не додавав. Плюс до того, що кислинка від сметани, взагалі кислинка, вона ж також піднімає смак. І от як на мене, просто ідеальний смак. Більше нічого не треба додавати. Тим паче, що в нас ще буде бринза, солений бекон на подачу. Перфетто. І кашу треба відразу подавати. Тобто ця така каша, якщо вона постоїть, вона відразу твердіє, густіє і немає того виду. Тому ось така консистенція, як на мене, ідеальна. Тому подаємо швидко і будемо їсти. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів. І Noma, і Eleven Madison Park, І Larousse Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робюшона, топового шефа французького. Тому пиши мені в Інстаграм в особисті «Хочу», і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Викладуємо банош на тарілку ручної роботи українського виробництва. Ось так в центр. Дивіться, яка кремова текстура. Це щось неймовірне. Ну, отак ще маленьку ложечку. Я би ще більше наклав, але не треба. Ось так розрівняли. Додаємо сюди ось так хаотично шматочки бекону. Плюс у нас ще тут залишився невеличкий такий, як то кажуть, вміст жирку. І ми обов'язково ним польємо зверху. Далі беремо шматочок бринзи і ось так ламаємо її і розкидаємо хаотично по тарілці. Ну і звичайно додамо сюди зеленого кольору. Так. Так. Петрушка. І кріп. Бачите, друзі, я беру спеціально такі компоненти, такі інгредієнти, щоб ви могли приготувати це вдома. Будь ласка, банош. Найсмачніший, український, з любов'ю. Готовий. Давайте куштувати. Як ви бачите, поки ми тут знімали, трошки підзастило, але смак трошки кисленький, соляний, гриби, бекон, бринза. Це просто неймовірно. Обов'язково приготуйте цю страву, вона дуже смачна, неймовірна. Я впевнений, вона має бути на кожному вашому столі. Всіх, друзі, вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.